Аварійний маєток Непокойчицького знов у центрі уваги. Я нагадаю, у вересні архітектурна пам'ятка місцевого значення пішла тріщинами. Ймовірно, будинок підтопило через несправність водопроводу. Тільки-но міське управління з питань збереження культурної спадщини взялося вирішувати проблему, аж тут нова біда. Уже два тижні, як перед маєтком, розрили тротуар. Комунальники з теплоенерго замінюють старі труби, щоб відновити опалення у кількох будівлях. Мешканці будинку Непокойчицького бояться вологи, що накопичується у ямі. Впевнені, вона підмиє фундамент. І без того аварійний маєток може впасти. Пытались запустить отопление, и что-то пошло не так. Не могут достать трубу под дорогой, под проезжей частью. Смурные мужчины стояли, что-то думали на краю ямы. Подумали и уехали. Но если бы они это сделали за один день, разрыли, поменяли трубу, закопали, заасфальтировали, ну, 1-2 дня. Две недели сейчас это происходит. Директор теплоенерго поїхав у справах до Києва. У прес-службі міської ради кажуть, кілька днів тому він пояснив затримкою з ремонтом так. Відкачати воду завадили дощі. Доки в котловані стоятиме вода, зарити його не зможуть.